Мистецтво просто під ногами. Японці так обожнюють, що все прекрасно, що на яскраві картини перетворюють навіть каналізаційні люки. З'явилися і мисливці за кольоровими кришками. Щоправда, вони їх не крадуть, а лише фотографують. Звідки такий тренд і де люки найгарніші? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Каналізація – справа брудна. Утім, японці вигадали, як до неї додати прекрасного. У майже 2000 міст і селищ встановили кольорові люки. Їх виробляють різні компанії, але всі апелюють до суто японського феномену кавай, коли будь-що незвичайне видається людині милим. Я думаю, що прикрашання люків – це гарний приклад японської витонченості та уваги до дрібниць. Прикрашати каналізаційні люки почали ще 40 років тому, щоправда, з внутрішнього, невидимого боку. Нині ж це і модний тренд, і візитівка багатьох міст, і туристична принада. Сотні людей полюють за новими зображеннями і візерунками, і колекціонують фотографії люків. Адже кожен з них особливий і пов'язаний з історією міста. Що мені до вподоби, то це, що можна відкривати для себе історію, культуру, традиції, якими пишаються міста. Виробництво таких люків – справа кропітка. Коштують вони більш як удвічі дорожче, ніж звичайні. На таку доволі складну модель іде багато часу, усе робиться вручну. Тож ми можемо виготовити близько 10-15 одиниць за день. Оскільки самі люки колекціонувати не вдасться, приватна компанія випустила 1,5 мільйона листівок із їхніми зображеннями. Вони безплатні, але отримати їх можна лише в містах розташування цих люків. Підприємці кажуть, так прагнуть заохотити туристів більше подорожувати. Для того, щоб людина дізналася про місто та його принади, необхідно передусім його відвідати. Наші картки – це своєрідний гачок, який змусить туристів зважитися на перший крок і приїхати. З-поміж мільйонів люків по всій Японії прикрашена лише незначна їх частина. Але ентузіастів цього достатньо. 3000 мисливців за люками в листопаді зібралися на саміт, аби розказати про свої скарби. У соцмережах діляться фотографіями за відповідним хештегом. А непотрібні люки місцева влада розігрує на аукціонах, тим самим збагачуючи бюджет. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.